вітаю прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибанчук. Зараз ми на прямому зв'язку з Анною Жуковіною, директоркою зі зв'язків з громадськістю Центру прикладної освіти «Логос». Наразі маємо так оперативно, так би мовити, працювати через ранкові обстріли Російської Федерації. Пані Анно, ну, по-перше, хочеться вас запитати, от так ви навчаєте діток, що в такій ситуації, коли ще, наприклад, хтось приїхав, або хтось ще не виїжджав, а в такому разі наразі лунає сирена або вибухи, що в таких випадках робите? Як у вас цей алгоритм працює? Дивіться, все достатньо просто, наскільки це можна так сказати. Київ розпочав свою роботу, да, ранкова атака розпочалась, тому майже всі працівники, вони залишилися вдома так само, як і діти. І вже зараз вони ведуть онлайн-заняття і приймаються оперативні рішення. Стосовно таких ситуацій, діти залишаються вдома, а ми ведемо заняття або у себе вдома, або, якщо в нас є можливість після завершення сирен приїхати до наших навчальних центрів та продовжити навчання дітей в онлайн-форматі. Між сиренами, звичайно, якщо дозволяє ситуація, ми працюємо і офлайн, і онлайн. У Дніпрі розпочалися сирени трошечки пізніше, тому є співробітники, які вже їхали на роботу, вони мають можливість доїхати до нас і далі залишатися за правилом двох стін або йти у бомбосховище. В нашому місці це парковки. Зрозуміло, дякую за відповідь. Тепер хотілося б з вами поговорити детальніше про проєкти Центру прикладної освіти «Логос». Які наразі діють проєкти, можливо, якісь запускаються? Розповідайте. Добре, я була вже у вас у гостях і давала багато інформації про нашу міні-школу для дітей-переселенців, яка запустилася у нас у Дніпрі і вже функціонує 2 місяці, можемо це впевнено сказати. І вже як 2 тижні вона функціонує у нас у місті Києві. Набуває великої популярності, тому що багато дітей долучаються. В нас інколи навіть немає вільних місць, тобто ми завершуємо реєстрацію раніше, ніж самі це плануємо. Ось, наприклад, навіть у нас у цієї суботи в Дніпрі було більше 70 людей на наших заняттях, а в Києві ця цифра становить більше 60. Це кожної суботи кількість людей, яку ми приймаємо на наших заняттях. Але 5 годин навчання – це, ну, звичайно, це круто, тому що працюємо за різними напрямками, на різних предметів. Влаштовуємо для них різні тренінги, профорієнтації, майстер-класи, арт-терапії, квести, ігрові програми. Але, звичайно, хочемо ще розвинути цей напрямок. І вже з цих тижнів ми запустили, минулого тижня ми вже запустили наші відкриті заходи, коли діти-переселенці та діти нашого міста та діти нашої школи можуть завітати до нас на наші різні майстер-класи та тренінги з понеділка по п'ятницю. Це може бути все, що завгодно. Це тренінги на морально-етичні теми, це можуть бути тренінги з профорієнтації, це можуть бути екскурсії, якщо дозволяє сама ситуація, це проєктна діяльність, ось так, наприклад. Також, що в нас ще працює? В нас є школа Logos School, і коли діти займаються в нас офлайн і дозволяє ситуація, то ми для них також влаштовуємо різні заходи, різні активності. І в рамках діяльності дітей-переселенців до цих заходів, тобто діти можуть долучатися, приходити до нас в центри наші і разом з нашими дітьми, які займаються в школі, приймати участь у всіх можливих заходах. Так, діти між собою соціалізуються, спілкуються, вони знаходять нових друзів, вони розуміють, да, що є ще щось, окрім там онлайн-навчання або вибухів і війни в країні. Ось так. Ви знаєте, також не можу не запитати, команда «Так, новина» телеканалу «Відкритий» влітку приїздила до табору на Дніпропетровщині для дітей-переселенців та, власне, їх сімей. Чи бачите наразі, чи тестували результат? Уже зараз, коли так пройшло трохи часу після цієї і арт-терапії, і навчальної терапії, ну, комплексного такого підходу до реабілітації та лікування, морального, психологічного лікування дітей-переселенців.
Так, звичайно, ми відстежуємо результати своєї роботи, і ми не просто бачимо вже результат роботи на дітях, да, ми бачимо це на заняттях, коли вони заходили на різні предмети в нас на початку нашої діяльності, рівень знань був досить низький майже у всіх дітей, і вони багато чого просто забували, не могли відтворити, запам'ятати, вони не могли вільно діяти на заняттях. Тобто навіть коли пояснювалися якісь теми, надавалися різні заняття, завдання, вони не могли з ними поратися. Але пройшов час, вони вже трохи оволоділи своїми емоціями, вони вже зрозуміли, що і як діє, вони адаптувалися, вони звикли до нас, до нашої школи, до нашого міста, і діти вже більш спокійні у цьому напрямку. І вони на заняттях вже демонструють свої знання, які отримали за цей проміжок часу, який вони знаходилися у нас. Звичайно, у кожної дитини свої успіхи, тому що ми з вами всі різні, ми з різною швидкістю проходимо навчання, з різною швидкістю ми володіємо інформацією, тому у кожного свої результати та результати роботи в різних напрямках, в різних предметах. Хтось швидше рухається там у математиці, да, хтось швидше у фізиці, комусь дається найбільше англійська, тому що там просто там вони постійно грають, спілкуються, і вчителі роблять усе можливе, щоб діти одразу застосовували свої навики та знання, які отримують на практиці, тобто максимально багато спілкування є на уроках англійської мови, вони постійно щось розповідають, кажуть і так далі. Якщо ми кажемо там про математику, фізику або хімію, то це обов'язково практичні заняття, коли діти відразу можуть подивитися, як все це відбувається у реальному житті, не тільки у книжках, а також подивитися все це на наших заняттях, да, в рамках того, що ми проходимо з вами, або на уроках біології, у нас зазвичай є наочний матеріал, з яким діти працюють. І ми бачимо ці результати, діти вже більш сміливо діють, розповідають, відповідають тести, ми робимо тестування наших дітей обов'язково, і вони показують дуже гарний результат. Коли на початку ще це були такі знання там, на 10-20% із 100, то зараз вже там за програмами або за темами в різних предметах по-різному йде тестування, за предметами вони вже досягають 70-80 балів, ну а далі буде вже видно, яка в нас ситуація. Що стосується, наприклад, ось цих всіх наших там арт-терапій та творчості, то діти стали більш розкуті, вони спокійно, повільно, десь досить емоційно, але на позитивних емоціях вони діляться тим, що вони відчувають, що вони думають, вони відтворюють роботи, які ми їм пропонуємо. Наприклад, у нас ось недавно була урок, присвячений Примаченку, да, коли ми повністю малювали її картину, розповідали про неї, що, коли, куди, як, і взагалі все це відбувається. Або коли ми робимо різні проєкти разом. То діти вже, вони як діти, вони емоційні, вони розповідають все, що відбувається у їх житті. Тобто інколи вони такі почемучки, да, постійно щось питають, що там, що тут, а що ось тут. Вони не бояться не спілкування, вони не бояться, вони не бояться розповідати, вони вже вміють цим, і ми цим пишаємося. Що стосується батьків, то я скажу чесно, що ми постійно отримуємо відгуки. Відгуки про те, що саме школа Логос, вона допомогла їм відволікти дітей від того, що відбувається, і ми подарували їм у життя щось нове, що вони в сім'ї можуть обговорювати не тільки вибухи, свій переїзд, оскільки там це переселенці, да, як да, поринили у наші події, тобто як створити той або інший проєкт разом з дитиною. І вони допомагають своїй дитині, як це зробити там правильно, як це зробити найбільш круто. Або ми там, ось, наприклад, у цієї суботи ми проводили квест, присвячений осінні та Хеллоуіну. Ми розповідали взагалі, що це за свято, звідки воно взялося в нас, які його традиції, що, куди, навіщо і чому воно, в принципі, існує зараз у нашому сьогоденні. І діти відтворювали все це, вони приходили у костюмах, ми робили їм аквагри, звичайно, ми робили, у нас була така сфера терапія, ми робили тикви, ми їх декорували, і вони потім могли забрати їх з собою додому. Ну, радість була просто неймовірна. І батьки пишуть, що ми змінюємо дітей. І коли стає вибір навіть йти в школу
до Логосу або йти до когось там на день народження або там в якийсь ігровий майданчик, то діти обирають школу з впевненістю. Я вважаю, що це перемога, коли діти обирають не розваги, а обирають саме школу. Тому для нас це велика перемога. Робота з цими дітьми, ми бачимо кожного дня. Діти стають більш такими спокійними, і навіть цієї суботи це було таке здивування для мене, тому що батьки, от є по дві, по три дитини у сім'ї, і коли мами та татусі, там дітей, коли два рочки, два з половиною, кажуть, ну, будь ласка, заберіть наступного разу і цих малих до себе. Я кажу, що скоро будемо відкривати пологовий будинок та маленькі групи дитячого садочка з нуля будемо брати дітей. Тому що кажуть, що вони побули там 10 хвилин в нас, да, коли забирали дітей, там ми до чогось їх долучили, все, діти вже не хочуть іти від нас. Постійно задають питання, а що вже 16-та, а що нам вже час йти, а ми не хочемо, а можна ще побути у вас. Ну, ми розуміємо, що значить наш простір, він дійсно допомагає, дітям хочеться тут знаходитися. І, ну, тобто це і є для нас перемога, ми бачимо, що наш простір нашої школи, нашого центру прикладної освіти, він працює, і дітям подобається знаходитися в нас. Ми дійсно зробили таку терапію в рамках їх емоційного стану, а також ми даємо їм знання, які вони можуть використовувати у своєму житті. Ми не просто є центром прикладної освіти, ми дійсно вчимо дітей застосовувати свої знання. Вони знаходять нових друзів. Які пишуть нам що дякуємо вам, тому що ми в цьому місті самі, а завдяки вам ми познайомилися з іншими переселенцями, у нашої дитини з'явилися друзі, з якими вони зараз спілкуються, вони переписуються, вони зустрічаються в різних просторах, окрім нашої школи. І ми цим дійсно пишаємося. І коли вони приходять до нас, вони йдуть до нас з обіймами. Це бо маленькі, рослі, немає значення, вони завжди раді нас бачити, і якщо когось із викладачів, хто з ними постійно працює, немає, а потім вони його зустрічають, це все, чого не було, там, а ми вас чекали, тобто це діти, вони радіють, тому що вони знаходяться саме в нас, їм хочеться сюди йти, а ми готові для них створювати нові та й нові проекти, ось тому ми запускаємо і запустили і продовжуємо запускати різні тренінги, майстер-класи ще з понеділка по п'ятницю, окрім суботніх наших занять нашої міні-школи. І ця програма, вона працює як в Дніпрі, так і в місті Києві. Тобто ми розширюємо всі свої можливі горизонти та збільшуємо кількість людей на наших заняттях. Пані Анно, і в зв'язку з сьогоднішніми обстрілами Російської Федерації, масштабними обстрілами України, не можу не запитати, як на діток під час навчання все ж впливають сирени, якісь звуки вибухів. Ми розуміємо, що навчання переривається, але потім знову схопити увагу дитини, здається, важко. Я зрозуміла питання. Дивіться, в чому особливість нашого центру? То, що ми пояснюємо дітям, що ми зараз будемо робити. Тобто немає жодної паніки, в нас є конкретний план дій, діти про це знають вже, да, ті, хто в нас займається, ті, хто до нас долучаються, ми обов'язково їм про це розповідаємо. І ми методично рухаємося туди, де ми зможемо з дітьми бути у безпеці, і там ми продовжуємо наші заняття, тобто нічого не завершується. Ми робимо з ними різні руханки, ми граємо в якісь ігри, тобто самі заняття, вони продовжуються, ми не втрачаємо цей момент їх уваги на собі. Ми продовжуємо роботу, і тим самим дітки, вони не сидять в страху, вони сидять зайняті якимись активностями від нас. Да? Ми можемо читати їм книжки, якщо це маленькі діти. Ми можемо грати там на логіку, на моторику. Тобто це постійна робота з дітьми, вона не завершується навіть, коли ми знаходимося біля там двох стін або бомбосховища, або на другій локації, яка дозволяє втримати безпеку. Дякую. І повертаючись в класи, звичайно, добре. Дякую вам дуже, по-перше, що вийшли з нами на зв'язок в непростий ранок для Дніпропетровщини і всієї України. Бережіть себе, бережіть діток, бережіть Україну. Я нагадую, що ми спілкувалися з Анною Жуковиною, директоркою зі зв'язків з громадськістю Центру прикладної освіти «Логос». З вами була Анна Грибанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».